дуже раді підписанню цієї угоди з славетним легендарним клубом «Динамо Київ». Нам здається, що два сильних бренди Києва – «Віннер Автомотів» і «Динамо Київ» в цей непростий час можуть, ця співпраця може привести до дуже цікавих результатів. Одне тільки можна сказати – «Форд», і цього буде досить. Бо це первооснова всього того, що дав американський бізнес, американський автопром, дав планеті, дав світу. Ми зробили цю кооперацію, яка має привести до, мені здається, дуже класного креативного співробітництва. І в цей час вона дасть ефект і для нас, і для «Динамо», для поширення аудиторії. Ми напередодні великого свята, трійці, віра, надія, любов. Що нами рухало? Це віра. Віннер Форд, Віннер Автомотів і їхня віра в «Динамо». Надія на те, що наше співробітництво буде глибоким, довготривалим і ефективним для обох, інакше навіщо ми зійшлися. От. І любов, любов до кожного, до своєї справи і, головного, до футболу. Для нас дуже важливо при виборі партнерів теж психологія переможців. «Динамо Київ» – це славетний легендарний клуб, який перемагав двічі в Кубку Кубків, виховав трьох володарів «Золотого м'яча». І також з такою психологією працює «Віннер» на ринку Києва і України. Ми 27 років працюємо в Києві, в Україні, перемагаючи на ринку продажу автомобілів. І це, я думаю, дуже важливий фактор для отримання синергії від співпраці. Я вас поздравляю. Вітаю вас. От, я поздравляю себе і наш клуб, і наших болівальників. Дай Боже, щоб всі керувались тим принципом, що є у нас віра, є у нас надія, є у нас любов, в нашу команду, в нашу групу. Спасибі. Дякую. І на поки. Я думаю, що ми розробимо дуже багато цікавих пропозицій для болівальників, щоб вони відчули на собі позитив від цієї співпраці, і аудиторія болівальників «Динамо» поширилася серед клієнтів «Віннера», і навпаки, клієнти «Віннера» змогли також відчути плюси від співпраці з легендарним клубом «Динамо Київ».